стало, це ж прохолодно. Прийшла така нагода, що треба шити штанці теплесенькі. Тож ж йому просто штанці і штанці на липучках. Переселенка Лариса Биля готує викройку штанів на липучках для поранених бійців. Жінка каже, за день може викроїти більше 3 пар штанів. Тканину на виріб приносять місцеві жителі. Сусідка Олена нас наштовхнула на цю працю. Вона каже, я шию труси для госпіталя. Так, я ж можу шити, я ж не працюю, ти працюєш, діти в тебе, часу багато забирає все це. Зробивши викройку, Лариса передає її своєму чоловіку. Тримай, починай. Так, це заднє, ну там яка різниця, заднє, переднє, ну, пошиється, розбереться все. І Сашку на своїй новій машинці буде шити. Поки Олександр Биля зшиває штани, жінка показує, яку нижню білизну вони відшили раніше. Лариса каже, від початку липня разом з чоловіком зробили понад 500 таких штук. Оце викройка у мене. З цієї викройки я викроїла оці труси. Ось. Вони ну, в процесі роботи ще. Треба ще дошити ліпучок, бо тут я одну встигла пришити. А ще треба по боках пару штук додати, і виходить трусики 48-50 розміру. Олександр Биля розповідає, шити на швейній машинці навчила його мама. Для того, щоб края не обтріпались, їх потрібно края обробити. Ну так, оверлоком. І оце воно так все строчиться і по всьому периметру. Лариса Биля каже, для пошиття нижньої білизни місцеві жителі дали свої швейні машинки. Багато поранених, яких немає рідних. Ну да, хто і ближче, або далеко. Да. Хто ближче, вони можуть якийсь одяг відвести, як, ну, чим це допомогти. А є ж такі, які що він сам, тут сам без нікого. І одіть йому, крім наших штанів і трусів, то взагалі нічого. У 2022 році родина із Харкова переїхала до Кременця. Олександр каже, двічі переїжджали через війну Росії проти України. Сім'я родом із Алчевська Луганської області. Нам без різниці, де жити. В тому смислі, що ми ніде не вдома. В Харкові ми були не вдома, в Лозові були не вдома, і тут ми не вдома. Але ми пристосовуємось і не впадаємо в відчай, не розпач. А займаємося тим, чим ми можемо займатися в даному випадку. Олександр та Лариса кажуть, шитимуть штани та нижню білизну для бійців, поки буде запит на них. Наталія Бунчук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.